Сир, масло, горіхи, м'ясо, молоко, зерно, морква і ще багато іншої смакоти. Ярмарок екологічно чистої продукції сьогодні відкрили в столиці. На нього з'їхались близько 30 виробників з усієї України. Натуральні харчі в Києві тепер розкіш. Скільки коштує органічна їжа і як вона виглядає, бачила і смакувала Юля Вебер. Просто небо в центрі Києва парує смажений кабанчик і непростий. Органічний. Органічний кабан? Вирощений на органічній продукції. Це органічне зерно, воно означає, що воно просто без добавок хімії. Юрій 10 років займається органічною продукцією. Переконує, від неорганічної відрізняється. На вкус воно трошки солодше, трохи краще. Віктор купив реберце і підтвердив. Якась свіжина, якийсь так особий аромат такий. А тут органічний куліш з органічного пшона, який гарно вариться. Зернятко має наповнитися водою. Воно, якщо є гарне і хороше, воно не дає можливості розлізтися йому. І тоді воно виходить смачне. Куліш за копшина Мирослав радить усім, а от ціни екопродукції не для всіх. Взагалі-то дорожче, але здоров'я теж дорожче. От хоча б еко-яйце від еко-курки. Ароматне із солодким таким жовтком. Ціна одного десятка в 2,5 рази вища за магазинну. Там кури як фабрика, щоденно виробляючи яйце. Притому фізична можливість курки – це раз в 2 дні давати яйце. Як живуть наші кури? Вони живуть на волі, вони гуляють, вони пасуться, п'ють криничну воду. Різниця в ціні велика, кажуть фермери, але виправдана. Затратніше тим, що це зниження врожаїв за рахунок того, що фермер відмовляється від використання хімічних засобів захисту. Така продукція є завжди дорожча. Тому, поки екофермери чекають від держави підтримки, вартість органічної продукції залишатиметься високою, хоча викручуватись реально, кажуть Маша та Мартін. Він уже 25 років їсть тільки природнє. І в себе в Європі, і в Україні. У бабушек всіляких, самі вирощуємо трошки. Ну, а зараз шукаємо все, що є тут в Києві. Все друге, це не стоїть так і кушати. Як цвіток поливати там, чернилами або водою. Юлія Вебер, Андрій Марченко, ТСН 1+1.